майстер-клас від чемпіона світу Дениса Берінчика. На тренуванні понад 100 спортсменів. Серед них Богдан. Хлопець займається боксом вже рік. Каже, на зустріч із кумиром чекав з нетерпінням. Я про Берінчика дізнався ще, коли не займався боксом, тому що я з самого малого дитинства з батьком дивився бокс. Берінчик, як мій кумир, це топ українського дивізіону. Він показав багато технічних елементів для мене. Це мені допоможе. Вже 10 років боксує і Валерія. Каже, зустрічі з відомими спортсменами надихають та дають поштовх рухатись далі. Несподівано, випадково так. Я пішла в 11 років на бокс, мені сподобалося, почала займатися, в мене почало виходити, і зараз я вже майстер спорту. Я працюю тренером, і я хочу, щоб в мене були такі самі чемпіони, як Денис. Відкрите тренування для дітей провів український боксер, чемпіон світу та срібний призер Олімпійських ігор Денис Берінчик. Спортсмен ділиться, головне – це… Сила, ловкость, гибкость, выносливость и скорость – все физические 5 качеств. Это крапелька такая маленькая в море, але без детей ничего неможливо. Это наше майбутнє. Головний організатор майстер-класу – Дніпровська обласна федерація боксу. Там запевняють, діти – це майбутнє України. Щиро дякуємо воїнам ЗСУ, завдяки героїзму яких і силі яких, силі духу, яких ми можемо збиратись, тренуватись та спілкуватись, а також організовувати такі класні заходи. Щиро дякуємо нашим спортивним друзям. Ми впевнені, що скоро в нас буде дуже-дуже багато чемпіонів. Слава Україні! Майстер-клас пройшов завдяки соціальному проєкту від голови постійної комісії Михайла Кошляка. Його слоган «Скажи наркотикам ні, обери спорт». Ми даже показуємо дітям власним прикладом, як треба відноситись до здорового образу життя. Бокс – це дуже масовий спорт у Дніпропетровській області. Зараз вибрана нова федерація у складі кваліфікованих президента і віце-президентів, які, я думаю, впевнений, приведуть нашу область до світових медалей. Після тренування кожен охочий отримав автограф і сфотографувався з чемпіоном світу Денисом Берінчиком. Альбіна Гриненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».